Служба безпеки України порушила 12 кримінальних проваджень за фактами диверсій, сепаратизму, тероризму та державної зради. У них фігурують 25 затриманих, у тому числі і громадяни Росії, повідомила начальник прес-центру відомства Марина Остапенко. Також вона розповіла, що днями в Мелітополі прикордонники затримали кількох кур'єрів, які перевозили близько 7 мільйонів гривень з Криму до Дніпропетровська. За попередньою інформацією, ці гроші призначалися для проплати антиукраїнських мітингів у східних регіонах України. Слідство зараз триває, встановлюється, кому вони призначалися, хто був кінцевим отримувачем цих грошей, звідки їхнє походження, а також встановлюється коло осіб, причетних до організації цього каналу. Вилучені гроші зараз є речовим доказом.